А вже у 1992 році були вимушені перші українські марки. Вони друкувались не в Україні, а за межами української держави. Це були три отакі марки, які ви бачите, символи України, та ще марка композитора Лисенка. І ці марки увійшли у поштовий обіг, і зараз їх можна побачити іще навіть у продажу, у кіосках. І ці марки, вони перші самостійні марки нової української держави.